Частина резервістів в першу чергу відправилась на оперативні збори ще 2 грудня. Нині в обласний комісаріат прибула й друга група – хлопці з Мукачева, які вже несли службу в зоні АТО. Ці військові комісаріати повідомлені. Відповідно до цих повідомлень вони розсилають повідомлення або дзвонять оперативному резерву в першу чергу, які знають, що за першим викликом вони мають прибути в військові комісаріати. З собою везуть речі першої необхідності. В комісаріаті їх забезпечують сукпайками. Чекають на солдатів і дубові. Ярослав свого часу був поранений в легені. Однак один з перших прибув до військкомату. В селі Нікишино в легку осколком. Ліва легка. Та слухайте, ви після поранення можете... Запросто. Треба буде ще напередок їхати, піду і туди. Поступати, як кажуть, моя хата з краю, я... Вважаю, тут дуже некрасиво. Тішиться. На збори йде з побратимами, якими пліч-опліч захищав Україну на Сході у 2015-му. Відмазатися завжди найлегше, а потім хто буде захищати? Бойові навики, може, якісь нові будуть. Щось нове. Наразі проходять навчання, спілкуються. За годину ж відправилися на додаткові навчальні збори до центрів Збройних сил. Куди поїхали хлопці, не розголошують. Навчатимуться близько 20 діб, а всього з області пройдуть збори 200 осіб.